Усім добрий вечір телеглядачам і радіослухачам. Це програма «Під абажуром», у студії автор, ведуча Наталя Паляниця. Скажіть мені, будь ласка, якої ви думки про сучасну українську літературу? Ну, звичайно, щоб мати думку, потрібно читати, а читати, повірте мені, зараз є що. Різні жанри, різна тематика, різні автори. І я дуже радію з того, коли виходить якісна, сучасна українська книжка. «Паска для різника». Таку назву має дебютний роман хмельничанина, з яким ми сьогодні з вами проведемо вечір під абажуром. Це Юрій Доценко. Юрій Доценко – письменник. Народився 16 лютого 1981 року у місті Хмельницькому. Випускник Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Закінчив філологічний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка. Восени 2019 року вийшов з друку дебютний роман автора під назвою «Пастка для різника». Життєві уподобання – книги, мандри, історична реконструкція та мотоцикли. Одружений, має сина. Привіт, Юрію. Привіт, Наталя. Дуже рада бачити під абажуром. Я радий бути я у вас в гостях. Я чекала цієї зустрічі. Чудесно. Я теж чекав, чесно. Юр, знаю вас як книголюба, як людину, яка багато читає дійсно. Та? І навіть пригадую, як... Був такий період, коли ви вирішили разом з дружиною зробити такий флешмоб, марафон, назвіть це як завгодно, та протягом року одну книгу в тиждень читати. Ну, і я сподіваюся, що серед цих книг у вас була і українська сучасна література. Звичайно. Звичайно, це тема значно ширша, ніж ми б могли сьогодні її висвітлити. Але тим не менш, якщо б я вас попросила назвати, скажімо, 5 прикметників, якими би ви охарактеризували в цілому своє, звичайно, уявлення сучасної української літератури? Цікаве запитання. Чесно, ніхто і ніколи досі мені його не ставив. 5 прикметників. Можливо, 5 не буде, але це однозначно молода. Так. Тому що наша література поки на стадії становлення, хто б там що не казав. Це амбітна, це, можливо, ще недостатньо доросла, не про всю літературу, це не стосується всієї літератури. Скільки там, 3 вже є? 3, так. Не знаю, напевно, 5 не буде, я завершу і не прикметником, я завершу так, хочу ще, хотілося б ще. О, це дуже добре, що є оце відчуття голоду певного, та? При цьому це відчуття не тільки у тих, хто вже занурився у вивчення літератури української, сучасної, але і у тих, хто тільки починає смакувати, скажімо так. Та? Перейдемо зараз вже безпосередньо до вашої книги. Насамперед, вітаю. Дякую. Тому що радію разом з вами і радію за вас. У Хмельницькому ви людина достатньо відома в вузьких колах, скажімо так. Вас знають більше як реконструктора середньовіччя, скажімо, та? Як і байкера, як книголюба того самого, як мандрівника. І тут раптом виходить книга. А можливо, не раптом, можливо, це закономірно, я не знаю. Так, дійсно, не раптом, тому що, напевно, з найзеленішого дитинства все складалося так, що я мусив би писати. Мої батьки полюбляли читати, в нас вдома завжди була купа книжок. Я завжди виростав з розумінням того, що книжка – це не якась непотрібна штука, яку взагалі там можна чимось замінити. Відповідно, навчався я на українській філології, якось так склалося історично, не знаю сам чому. Вперше псувати папір почав, напевно, років 10, тобто це щось було, якісь там перші спроби, невідомо чого. Свідомо почав писати буквально років 5 тому, свідомо з думкою, що я мушу видаватися. У мене була така зелена мрія. Але, написавши перший роман, я почав писати другий, з першим тикався по видавництвах. Ну, звичайно. І, як зрозуміло... Це також були гостросюжетні романи? Насправді, це була, як я його зараз собі називаю, це провінційний хорор з гостросоціальними проблемами. Тобто, насправді... Тобто, від жахів кров холоне, так? Цей роман, він ще буде. Тобто, світ його однозначно ще побачить, він буде допрацьований. Але я до чого, що мені всюди вказували просто на двері, у всіх видавництвах, тому що роман був великим за обсягом, але навіть не це, я просто був нікому невідомим.
І другий роман, коли я дописував, я мав вже з десяток відмов по першому роману, і в мене були такі дуже скептичні настрої, вже почали з'являтися. Але все одно в мене була задумка третього роману. Саме ось цього, ось третього роману. Зараз, а я згадую, ну, Вінстон Черчилль колись говорив, що таке успіх, та? Це коли, не дивлячись на те, які невдачі тебе би не чекали, от після першої, після другої, ти все одно йдеш з оптимізмом далі. І тоді це дійсно вже приводить до якогось результату. У мене результату. В голові була історія Джоан Роулінг і першого Гаррі Поттера. Тобто це десятки відмов, і потім просто всесвітня слава. Я не претендую на всесвітню славу, хотілося б, але поки що не на часі. Але я розумів, що може бути... От у мене тут посидить, далі... Чудес. Далі визнання. Але може бути 20-та, 30-та відмова, і 31-та буде успіхом. І у мене так сталося. Ну, у мене трошки менше було відмов, але в мене просто на моєму творчому шляху зустрілася потрібна людина, яка зробила мені протекцію, не за моїм проханням, а... Ну, ми вже так безпосередньо так підійшли до тієї людини, яку ви свого часу також назвали, ну, Макс Кідрук, та, так, також літератор і письменник, і мандрівник, а, якого назвали, що він дав мені отого творчого пенделя, так, хорошого. Та? Так. Але дуже цікава ця історія дійсно і вашого знайомства, та, і того, як, от я навіть собі подумала, ви ж були там в одному із турів разом з ним, там в якості водія, так, і як потім водій Макса Кідрука видав свою власну книжку. Так. Ну це якщо дійсно от таку фабулу коротко розказати, це власне так вийшло, так? Але насправді це значно глибше все. Макс просто знав мене не як звичайного водія. Він кілька разів після своїх турів, після презентації у Хмельницькому, ночував у нас вдома з дружиною. Він зауважив нашу величезну бібліотеку. І вже пізніше він мені казав, що я був впевнений, що людина, яка має таку кількість книжок, яка багато читає, а в мене з легкістю я прочитую за рік 80-100 книжок. Ого! Так. Що собі? Так, так сталося. Що не всі сторінки читаєте? Ні, всі. Насправді я читаю, як я вже казав, з раннього дитинства і дуже швидко. І він сказав, я зрозумів, що така людина не може сама чогось не писати. І оскільки я не набридав йому щоразу про наші зустрічі, Макс, я пишу, зроби мені протекцію, Макс, зрештою, вийшов на це сам і сказав, Юрко, я знаю, що ти пишеш, я чув від того, розказуй, що в тебе є, розказуй свою історію, розказуй, чи ти намагався подаватися по видавництвах. Я йому почав розказувати, що так, мене відфутболювали там і там, але все одно в мене є на часі третя історія, яку я хочу написати. І цю історію коротко ви йому розповіли, так? Я йому почав розповідати сюжет. І він вже запалився. Він сказав, ти однозначно мусиш її написати. І далі пішло-поїхало. І далі все пішло-поїхало, закрутилося, і маємо готовий продукт. Це програма «Під абажуром». Юрко Доценко – письменник, автор свого дебютного першого роману «Паска для різника». Сьогодні у студії «Під абажуром». Юре, а тепер вже безпосередньо. Давайте таку, ну, щоб якось зацікавити глядача, слухача, який ще поки що не чув, не знає, mm-hmm, так? Хоча в Хмельницькому принаймні, і не тільки, ви вже ж їздили в тур 70 міст і містечок України. Ви вже об'їздили разом. Так якось вийшло, що спочатку ви презентували свою книгу в інших містах, так, а потім вже... Так, повноцінна презентація відбулася у Хмельницькому буквально недавно, а в процесі туру це було 26 вересня, але це були 15 хвилин слави перед Максом Кідруком. Тобто фактично я просто вийшов перед аудиторією, сказав, хто я, що я і що я написав, і дав дорогу Максові. Mm-hmm. Тепер же так, я представляю повноцінну свою презентацію і зараз починаю вже серйозно підкорювати Хмельницького. Слідкуйте, будь ласка, та, дійсно, і за оголошеннями, і в Фейсбуці так само дуже активно вже і цілі групи також є. І дійсно вони відбуваються дуже цікаво, ці ваші зустрічі. Для того, щоб заохотити тих, що поки що хто не знає, не чув, давайте ми все ж таки фабулу коротенько розкажемо. Стосовно самого роману, коли задумувався роман, я одразу зрозумів, що я писатиму про Хмельницький. Але не про сучасний Хмельницький поки що. Про там далі буде про проскурів, так, майже столітньої давнини. Все через те, що я дуже люблю своє місто. Я не просто його люблю, я його обожнюю. Тобто кожну його вуличку, і нехай 100 років ця вуличка була не замощена, нехай 100 років тому вона була потопала в багнюці, для мене це все одно моє рідне місто, і я хочу розказати про нього людям через те, що банально Хмельницький зараз відомий по всій Україні як місто-базар. Базар. Столиця. Місто базарі. Без історії, місто-базар, місто, в яке не потрібно їхати за якимись атракціями, виключно через базар.
І я зрозумів, що можна придумати якусь цікаву історію, яка, в принципі, не така вже й може бути видумана навіть, котра трошечки приверне увагу до Проскурова, до Хмельницького. І сюжет, можна сказати, навіть трошечки банальний. Так. Тобто Джек Різник, відомий всім маніяк, який у 1888 році тероризував Лондон, який не був схоплений, який залишив по собі масу кривавих слідів і залишився для історії таємницею, раптом виринає у Проскурові. Я не буду розказувати, чому я помістив Джека Різника у Проскурів, нехай читачі самі в це дізнаються. І, в принципі, як я вже казав, це не така вже й вигадана історія. Тобто вона цілком логічна, це цілком могло бути. Ну, але зрозуміло, що такого ніколи не було. Це просто все для привернення уваги до одного з головних героїв. Один з головних героїв роману – це, власне, Проскурів. Незважаючи на те, що там є головні герої, люди, зрозуміло, але, як на мене, один з ключових головних героїв – це саме місто. Тобто так само вже в Проскурові відбуваються певні вбивства так, з Джеком Різником. Які просто шокують, шокують невеличке містечко, тому що у Проскурові до цього такого не було. Це невелике повітове місто. З розміреним життям, без стресів, ніхто нікого не напружує, все тече своїм чередом, і тут раптом трапляється вбивство, і вбивство непросте. Те, що я вже встигла прочитати, то однозначно я підтверджую ваші слова, що Проскурів є окремим, причому головним героєм цього роману. І там не тільки дійсно гостросюжетний оповідь гостросюжетна, але і ви описуєте, і дуже це робите атмосферно, дуже робите це смачно. От той Проскурів тих 100 років назад, та кінця 19 століття, тих людей, які там мешкали. Мені, хмельничанці, яка трохи знає історію міста свого рідного, мені цікаво читати, тому що я собі уявляю, де та аптека, де Ревоєда, та? Я собі уявляю ті мебльовані кімнати, я собі знаю, де є вулиця та чи інша. І дійсно, це настільки приємно читати, настільки збуджує, от коли ти знаєш, про що йде мова. Але я про що хотіла сказати. Колись я зустрічалася з Іваном Бухолом, нашим мером міста, та? І ми з ним теж завели розмову про те, про все, про Проскурів, де він згадувався. Ми що знаємо на сьогодні, Юр? Ми знаємо, та? Повість «Яма» письменника Олександра Копріна, декілька там буквально опису, шинелі підрубані, тому що багнюк під ногами і так далі. Та? Я собі подумала, тепер що виходить, що ми, от сучасники, і наші вже діти, наші нащадки, будуть знати значно більше про Проскурів, в тому числі завдяки вашому роману. Насправді такої мети не було. Це вже я зараз розумію, що дійсно так можна робити. І мені справді крутіло, можливо, навіть вперше після Купріна описати Проскурів. І там мені дуже багато автентичних речей. Так, і мені дуже багато людей кажуть, а ви якось орієнтувалися на Купріна? І відповідь однозначна – ні, я не орієнтувався на Купріна з однієї причини. Купрін переїхав у Проскурів одразу по закінченню училища з Москви. З величезного міста він переїхав, як він сам казав, у глуху провінцію, яка потопала в багнюці, яка була, фактично цитата, маленьким єврейським містечком, де з розваг були тільки водка і карти. І він Проскурів, не те, щоб ненавидів, він просто хотів швидше з нього вирватися. Він, власне, так і описував його. Тобто місто, яке він не любить. Я описую Проскурів навпаки. Місто, я описую місто, яке я обожнюю. При тому всьому, що ви пишете так само. Сіре і про багнюку, місто, і про сірість, і про корупцію в поліції, про все, що завгодно. Але, можна, я думаю, і всі ці не надто романтичні деталі зобразити так, що в них можна закохатися. А якщо брати от пропорційно все ж таки, та, вигадки і реальні речі, от наскільки співвідношення у цьому романі? Я так думаю, 50 на 50. Так. Тобто, наприклад, коли я навіть описую побудову тієї от аптеки Людвіга Деревоєда, зрозуміло, що подібної історії насправді не було. Але вона цілком могла бути, тому що ми зараз маємо можливість бачити цю будівлю на власні очі, вона збереглася, ми бачимо, що вона справді гарна. І на той момент, коли вона будувалася, цілком можливо, що на центральній вулиці Олександрівській вона була найвищою і найкращою. Тобто моя історія, коли там стоїть кілька зівак і дивиться, чи буде добудовуватися горішній поверх, чи не буде, і вони між собою сперечаються, цілком реально, тому що атракцій у Проскурові не так багато було, а це була одна з них.
Це програма «Під абажуром». Я зараз розмовляю з Юрієм Доценко. В нього вийшов дебютний роман «Паска для різника». І от ми зараз дізнаємося більше. Така собі своєрідна презентація у програмі «Під абажуром». А якщо торкатися вже безпосередньо головних героїв, та, там є головний герой, лікар, єврей, Яків Ровнір. Так. Знаю про те, що багато, небагато, це вже ви скажете, ви списували різних рис, можливо, поведінку, можливо, якесь бачення того самого життя, та? Зі своїх друзів, так, зі своїх знайомих. Розкажіть, бо мені це дуже цікаво, тому що багато з тих друзів, які дотичні до вас, мені також знайомі. Насправді, дійсно, багатьох головних героїв я списував з реальних прототипів. І сталося все це якимось дивним чином, тому що коли я видумував ось цей ось образ головного героя, мені вічно чогось не вистачало. От, ну, не виходив в мене образ живої людини. Тобто це був якийсь картонний персонаж. І тут я раптом банально у стрічці новин у Фейсбуці побачив фотографію свого друга з Одеси. І я зрозумів, що це мій головний герой, ну просто рисочка в рисочку, я йому одразу ж написав. Ви зрозуміли, зовні? Чи... зовні, от власне зовні. Угу. Характер, ну це вже було простіше придумати, характер у більшості своїй навіть виписувався в процесі твору. Тобто герой там якось еволюціонував, можливо. Угу. А от зовнішність, ну, в мене ніяк не виходила. І от я побачив цього мого друга, одесита Олега, я йому одразу ж написав, сказав: Олешко, ти хочеш бути головним героєм мого роману? В нього відвисла щелепа. І зрештою ми договорилися до того, що Олег навіть позичив своє прізвище. Ровнір? Так. Там однією буквою відрізняється, тому що реальне прізвище Ровнер у нього, а Якова Ровнір. І все. І потім я зрозумів, а чому не придивитися до інших друзів, тому що навколо багато цікавих колоритних людей. Я просто декількох своїх друзів, знайомих спробував помістити у Проскурів 100 років тому. Зрозумів, що вони дуже органічно туди вписуються, почав писати. Ну, серед цих друзів дуже багато тих, хто ходить у Хмельницький народний театр «Дзеркало» аматорський, так? Так. Це теж до речі, цікаво. Того самого Арчібальда Юшкевича я списував теж Руслана. Свого друга Руслана. І там вже не лише зовнішність, але і риси характеру, і вподобання. І я так думаю, що я взагалі дійсно описав Руслана, який би він міг, ну, яким би він міг бути 100 років тому. А як він це оцінив потім? Він, чесно, він у захваті. Ми з ним спочатку розмовляли, чи він дозволить мені це зробити. Він однозначно погодився, і він в захваті від того, що він отримав таку цікаву іпостась, і його персонаж продовжуватиме життя в наступних романах. Тому що це не єдиний роман. Письменник – це взагалі дуже цікава діяльність. Та? І окрім того, що потрібно володіти мовою, окрім того, що потрібно мати багатство тієї мови висловлювання, та? Потрібно ще мати певні знання. І для того, щоб обезпечити себе від якихось ляпів в тому самому романі, однозначно потрібні експерти, консультанти, архіви і так далі. Та? Так. Наскільки плідно ви в цьому напрямку співпрацюєте? Однозначно, я у не фаховий історик. У вас і судмедекспертиза, та? Історичних речей дуже багато. Я не фаховий історик, більше того, у школі я навіть не любив історію. Так сталося. Тобто історичний реконструктор, письменник, який написав історичний роман, не любив у школі історію. Все буває. Зато я бачила фотографію, де ви сидите, пишете роман, і навколо вас книги, світлини, Проскурова. Ви це брали з глибин. Основним експертом, консультантом з епохи, як я його називаю, був пан Ігор Западенко, заступник директора Меджибіського заповідника. І з ним ми буквально вичитували кожне слово. Чому кожне? Тому що ляпів може бути просто маса, навіть як ми з ним розбирали одне речення, в якому я написав, у нього в голові щось увімкнулося. Банально, увімкнутися тоді не могло нічого, тому що вимикачів ще не існувало. Mm-hmm. От. Тобто навіть ось таке ось, можна написати «піджак» замість «сюртук» або «сюртук» замість «піджак», а виявиться, що на той момент мода вже змінилася і чогось не було або чогось ще не було. І ось це ми все вичитували. Ну, дивно, але ляпів було мало, як сам пан Западенко стверджував. Також стосовно... деталей моторошного. Але деталі історичні якісь, та? Ті самі автентичні речі, це все так. Він вам підказував? Література, ні, насправді я теж багато читав, якось все це накопилося, зібралося. І, чесно, роман писався дуже швидко, просто, і я отримав від цього шалене задоволення. Угу. Ну, в принципі, так і повинно бути. А стосовно деталей більш моторошного характеру, так, у мене був ще один консультант,
лікар-патологоанатом Андрій Фінагєєв, він мені дуже допоміг. Так само хмельничанин. Так, так само хмельничанин, звичайно, і він мені допомагав в усьому, що стосується вбивства. Тобто це теж потрібно описати правильно, тому що, ну, читатимуть різні люди, і якщо це читатимуть медики, то однозначно, якщо я напишу це, опишу це непрофесійно, це зіпсує їм враження про прочитане. Ну, поки що медики відзиваються схвально, так що все нормально. І тут мій експерт мені допоміг. Зараз от біля вашого, ну, представлення, опису, там різні статті, там з презентації, та можна час від часу вже побачити таке слово як бестселер. Тобто популярна, гарно продаваєма книга, та це от мене цікавить, це дійсно так є? Це перше. Чи це така, ну, аванс такий, та, для читача, як, щоб заохотити його для того, щоб придбати собі? Насправді, я сам дивуюся, тому що на сьогодні, тобто з часу виходу роману минуло 3 місяці, ну, практично, точно 3 місяці, і наразі продано більш ніж половина накладу. Для письменника-дебютанта це надзвичайний результат. Тому що гарний результат, якщо дебютний роман молодого письменника продається за рік-півтора. Повністю весь наклад, тобто 3-4 тисячі, у мене фактично 3 тисячі пішло за 3 місяці. І це неймовірний результат. Мене вітають навіть вже маститі письменники. Той самий Макс Кідрук привітав мене, тому що це класно. Я не знаю поки наразі, як на це реагувати, тому що для мене це новий досвід у житті. Але, напевно, якщо вітає Макс Кідрук, то він не просто так вітає. Варти, та. Я не буду казати, що це бестселер. Хрещений батько. Так, так, це хрещений батько. Я не буду казати, що це бестселер, тому що, ну, я думаю, бестселер – це все-таки більш така світовий такий якийсь, світові продажі книжки. Але в Україні книга розходиться дуже непогано. І я навіть сподіваюся, що до виходу другого роману, який буде однозначно наступної осені. Принаймні, я вже працюю над другим романом, і сюжет... Це також буде історичний город? Це буде фактично продовження першого, тобто це не буде продовження сюжету, це будуть ті самі герої. А герої будуть ті самі? Герої будуть ті самі, головний герой буде той самий Яків Ровнір. Буде трошечки змінена локація, це буде губернське місто Кам'янець. Шикарне, як на мене, просто тло для роману. Ну, а третій, четвертий і так далі, там вже подивимося. А ви знаєте, на вашій сторінці у Фейсбуці, от обгортка ця велика, я побачила, там ви зараз роздаєте багато автографів, так. А там я побачила автограф Якова Ровніра. Так. Та, і причому дуже цікавий підпис. Це, насправді, головному героєві Якову Ровніру, Олегу Ровніру, одеситу, я найменше, що міг я зробити, просто подарувати йому кілька примірників книжки, і це він сам підписався. Тобто я не маю права підписуватися за нього, тому що Яків Ровнір – це він. І він настільки вжився дійсно в цей образ, що він навіть іноді постить у себе на сторінці такі якісь цікаві світлини, де він просто відписує від імені Якова. І оце він підписав власну книжку, що він задоволений результатом, задоволений, як я його описав. Олег писав це чорнилом, пером, там, при свічці, тобто зробив повний антураж. Це привернуло мою увагу. Якщо ми з вами зараз спробуємо, ну, викласти якусь таку певну шкалу цінностей ваших, взагалі життєвих, та? Що на першому місці, на другому, на третьому? Напевно, на першому, на другому і на третьому – це моя сім'я. Як би це банально не звучало, як би це комусь не подобалося, моя сім'я для мене все. Без моєї дружини не було б мене як автора, як літератора, як особистості, тому що, ну, є така, можливо, непопулярна приказка, що в сім'ї подружжя якби ліпить одне одного. Ну, от, власне, моя дружина виліпила мене того, яким я є зараз. Я не буду казати, що до мого одруження я був якимось там невдахою, але у більшості своїй те, що ви бачите зараз, це продукт моєї сім'ї. Я захоплююся взагалі своєю сім'єю, захоплююся своєю дружиною, своїм дворічним сином. Для мене найкращі моменти проведені в сім'ї, ну і відповідно всі інші захоплення витікають звідти. Тобто ми полюбляємо мандрувати з дружиною і з малим, ми полюбляємо читати. Син поки не читає, але щовечора він роздивляється книжки і засинає біля книжок. Ми полюбляємо музику, ми полюбляємо фільми, ну, тобто абсолютно все, що ми можемо. Так. Звичайно, фестивалі. Мотоцикли. Звичайно, фестивалі, мотоцикли, танці, тому що моя дружина професійна танцівниця.
Ми всім цим живемо, і поза своєю сім'єю я себе просто не уявляю. Юр, я дуже рада такому вже більш тісному знайомству один з одним, тому що ну, ми знали, що є Юра Дяценко, я знала, та ви знали, що є така Наталя Беляниця. Але я дуже рада, що ви були у мене під абажуром. Дуже хочу, щоб оце ім'я Юрій Дяценко, письменник, звучало дійсно як світове ім'я. І мені здається, що у вас є шанс. Будемо старатися. Принаймні, я дуже цього хочу, будемо намагатися. Дякую вам за участь під абажуром. І вам дуже дякую. Дякую. Дякую нашим глядачам і радіослухачам. Це була програма «Під абажуром». Сьогодні у мене в гостях був письменник Юрій Дяценко. У нього вийшов дебютний роман «Пастка для різника». Рекомендую, обов'язково почитайте. А на цьому все. Побачимося за тиждень. З вами була Наталя Паляниця.